партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Привіт! В ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мукомела. 3 вересня – по суті визначальний день для усього місяця. Адже якщо він видасться ясним, така погода прогнозується аж на 4 тижні. А чи бути такому, ви можете дізнатися вже і тут, себто із нашого прогнозу. Доброго дня! В ефірі «Тернопільська погода» і я, Лілія Слободюк. Погода по місту – хмарно з проясненнями. Вночі, вранці та вдень – сильний дощ, вдень – гроза. Вдень короткочасний дощ, гроза, град, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 12-17 градусів тепла. Доброго дня! Рада всіх вітати! Я хочу вам зачитати прогноз погоди на 3 вересня. По області – хмарно з проясненнями. Часом дощ, сильні дощі. Вдень подекуди грози. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Пориви шквали 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-12, вдень 17-12 градусів тепла. Дякую. Передаю вітання всім близьким, знайомим і хто мене впізнав. Зрештою, якою б не була погода, аби почуватися комфортно, як на мене, достатньо всього-навсього по погоді одягатись або ж сидіти вдома. Гарного вам настрою, залишайтесь на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.